Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про підсумки чергової сесії міськради Дніпра. З нами секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара. Олександр Санжара, секретар Дніпровської міської ради, освіта, Академія митної служби України. За фахом юрист. Професійну діяльність починав як помічник адвоката Бориса Філатова. У 2015 році обраний депутатом Дніпровської міської ради. Тоді ж був призначений виконувачем обов'язків заступника міського голови Дніпра. З 2017 року секретар міськради Дніпра. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, велоспорт, конструктор Лего. Олександр Саныч, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Який функціонал має секретар міської ради Дніпра? Чи вірним є твердження, що це, по суті, головний депутат? Доброго дня. Секретар міськради відповідає за організацію сесії міської ради. І не можна сказати, що це головний депутат. Просто секретарем може стати лише депутат. Але депутати делегують одному з них функції саме організації сесії. Ну і все-таки більш докладно про функціонал, якщо можна. Організація сесії – це що таке? Секретар міськради відповідає взагалі за роботу міської ради як органу. Якщо ми кажемо про міського голову, він відповідає за роботу і міської ради, і виконавчих органів, тобто він очолює всю міську владу. А секретар бере відповідальність саме за проведення сесії міської ради, підготовка рішень, підготовка протоколів, ну, така паперова механічна робота дуже багато. Але все ж таки, якщо згадати 2015 рік, 2016, 2017 роки, за ту посаду, яку ви зараз займаєте, йшли дуже такі великі баталії. З чим це було пов'язано? Можливо надати секретарю міської ради повноваження ніби в заступника міського голови, чи ніби в першого заступника, чи ніби в міського голови. Тобто все залежить від того, як сформульований регламент. Баталії йшли більше не за посаду секретаря, а за посаду секретаря плюс ті повноваження, які хотіли зробити по регламенту. І ми бачимо, що коли є деструктивна позиція, коли хтось намагається через секретаря впливати на міського голову, це не завжди добре. І ми бачимо, що міська влада тоді практично не працювала, але добре, що ця ситуація вирішилась. І завжди добре, коли і секретар міської ради, і міський голова є членами однієї команди, працюють разом на спільний результат. Чи вистачає вам тих повноважень, які ви маєте на сьогодні? Вистачає повноважень, дуже багато роботи, ну, тобто, більше обов'язків. У ході самого засідання, чи може секретар впливати на остаточне рішення депутатів, на результати голосування? Це буде за чи проти? Потрібно знати, що більшість роботи проводиться до сесійного засідання. Сесійне засідання є фактично вершиною айсбергу. А основна робота, яка не вбачається всіма іншими, але яка є більшою набагато по об'єму, вона проводиться до сесії ради, вона проводиться в комісіях, вона проводиться на погоджувальній раді. Кожен депутат читає рішення, читають рішення і готують рішення виконавчі органи. Тобто це велика робота технічна, і вже до засідання ради ми вже розуміємо, хто за, хто проти, хто утримається, яким чином це рішення буде голосуватись. Звичайно, бувають там різні моменти, але в більшості випадків ми все розуміємо. І основна робота секретаря міськради, це, напевно, переконувати всіх інших, або якщо є якісь технічні правки, це вірно їх формулювати, щоб вони просто були логічними і хорошими.
Ви сказали таке слово, як переконувати, тобто переконання депутатів. Але все-таки депутатський корпус і в міськраді Дніпра, та й взагалі в будь-якій міськраді, напевно, в Україні не є монолітним. Скажімо, це обирались люди від Укропу, ви зокрема. Цей був опозиційний блок, зараз він там, декілька частин з нього залишилось, Самопоміч, інші політичні сили. Як вдається досягти консенсусу перед тим, як ви виносите якесь рішення до сесійної зали? Ну, дійсно, от саме ключове слово – це консенсус. Тобто всі розуміють, що є якісь завдання, які ставляться нашими містянами перед міською владою. І міська влада для реалізації цих завдань готує рішення міської ради. І всі розуміють, що потрібні рішення, потрібно голосувати. Звичайно, там кожен депутат, він є унікальним, ну просто неможливо просто так взяти і потрапити в міську раду, потрібно переконати виборців, що ти можеш там щось робити. І ті всі люди, які попали, кожен з них величезна особистість, кожен з них має власну думку, потрібно дійсно там домовлятися. І от основна частина роботи міської ради – це якраз знайти консенсус. І вже з цим консенсусом, з тим проєктом рішення, який пройшов повністю обговорення і всіма погоджений, виходити на сесію міської ради. А часто бувають такі ситуації, коли в процесі обговорення ті чи інші депутати, чи навіть фракції, змінюють свою думку діаметрально? Бувають такі випадки, причому це сприймається як, ну скажімо так, не дуже чесна гра. Ну, якщо ми сіли, якщо ми домовились, якщо ми на погоджувальній раді вже про там все поговорили, і потім думка міняється. Ну, це ніби ти з кимось домовився, він потім передумав і зробив навпаки. Ну, відповідне ставлення. Я маю на увазі трохи інше. Вмовити вдається, якщо ви вважаєте, що рішення вірне, хтось там, ну, я не знаю, наприклад, пан Лигін, улюблений депутат Бориса Філатова, да, от, має якусь таку позицію, скажімо, да, і ви його переконуєте, він приходить до сесійної зали і приймає там таке рішення, в якому вам вдалося його переконати, ну, чи іншого, будь-якого іншого депутата. Ну, було кілька рішень, так, коли був, ну, було величезне обговорення в сесійній залі, і доводилось там переконувати, і вдалося переконати. Кілька разів ми просто переносили це питання на наступну сесію. До наступної сесії, знову ж таки, там проводили депутатські години, показували там необхідність цього рішення і приймали. Угу. От яку саме процедуру проходять ці проекти рішень перед тим, як їх винести в сесійну залу? Потрібно зрозуміти, що спочатку воно готується. В кожного рішення є автор, тобто та людина, яка персонально за нього відповідає. Автором може бути або виконавчий орган, це керівник виконавчого органу, це якийсь там департамент, чи заступник міського голови, чи сам безпосередньо міський голова, або будь-який депутат так само може бути автором рішення. Потім рішення проходить юридичний департамент, воно попадає до коректорів, щоб там принаймні не було таких страшних помилок. От, потім воно йде до депутатських комісій, які його розглядають, потім його візує секретар міської ради, і потім воно вже попадає на сесію. Угу. За вашими особистими спостереженнями, ну, можливо, і змінювалась, я не знаю, ваша позиція з цього приводу. Депутат міськради, в першу чергу, є політиком чи господарником? Ну, можна згадати, 15-16 рік політики було дуже багато. А в дійсності більшість депутатів, вони займаються політикою, вони намагаються лобіювати інтерес своїх виборців, своїх округів в першу чергу. Тобто потрібно зрозуміти, що зараз місто поділено на 64 округи, від яких обрані депутати. Не в кожному окрузі є свій депутат, в деяких округах є по 2-3 депутати. І навіть вже практичні результати показують, що там в округу, де є 2-3 депутати, він набагато краще забезпечений там депутатською турботою, грошима бюджетними, ніж ті округи, в яких депутата немає. Тому перше завдання будь-якого депутата – це лобіювання свого округу. Ну, такий лобізм, я так розумію, є позитивом. Лобізм, в принципі, це таке нейтральне явище, деколи він буває позитивним, деколи він буває негативним. Через лобіювання там можливо зробити щось на певному окрузі, але неможливо зробити якісь там важливі проекти в місті. Знову ж таки, повертаємося до
ключове слово – консенсус. Потрібно знаходити консенсус. І знаходимо цей баланс між лобіюванням власних округів кожним депутатом і лобіюванням загальноміських інтересів. Я пропоную перейти безпосередньо до сьогоднішнього засідання. Як оцінюєте загальну атмосферу в залі? Вона була робочою? Практично останні 4 роки в залі постійно робоча атмосфера. Звичайно, є якісь там такі веселі моменти, звичайно, є там намагання якимось чином піаритись, оскільки ти в сесійній залі, на тебе дивиться багато камер, за засіданням спостерігають наші мешканці. Ну і відповідно є бажання в там деяких політичних сил чи в деяких окремих депутатів якимось чином піаритись, там показувати, що вони щось працюють. Ну але як я кажу, що більшість роботи вона проходить або на округах, або сам іде процес лобіювання, або вже там в комісіях міської ради. До речі, ви згадали про піар депутатів саме у сесійному залі під час засідань. Це позитив чи це негатив? Ну, взагалі, розказувати про свої досягнення і інформувати городян про те, чим займається міська влада, це правильно. Але, наприклад, заважати роботі безпосередньо сесії ради для того, щоб висловити якісь там свої позиції, це не зовсім правильно. Ну, наприклад, там сьогодні один з депутатів сказав, давайте кожне рішення голосувати окремо. Ну, добре, там 300 рішень, якщо навіть по 5 хвилин на кожне. Це по землі, здається. Так, якщо по 5 хвилин на кожне, то ми будемо там 25 годин сидіти. Це не буде цікаво ні депутатам, ні людям, які дивляться цю трансляцію. І це буде абсолютно не мати сенсу, оскільки міський голова просто сказав, ну, вкажіть, які рішення ви вважаєте невірним, і ми його проголосуємо окремо. І людина не змогла сказати, ну, але привернула до себе увагу, що він дуже сильно хвилюється за інтереси міста. В дійсності потрібно відрізняти якийсь такий негативний піар від нормальної робочої атмосфери. Це, знову ж таки, видно, коли починається якась жвава дискусія, коли депутати між собою там намагаються знайти вже в сесійній залі якісь там компроміси, якісь консенсуси, починаються обговорення, починаються там певні, ну скажімо так, це видно, це робочий процес. Тобто є рішення, і його от вже в сесійній залі намагаються допрацювати таким чином, щоб воно всіх влаштовувало, за нього могли проголосувати. Це одне. Коли хтось там намагається якимось чином там до себе привертати увагу, це не робочий процес, це вже піар, це негативно. А є якийсь оптимальний час для сесії? Це година, чи це 2 години, чи це 10 хвилин, чи це не має значення? Дивіться, кожна сесія, вона є унікальною. Коли ми тільки починали, в нас сесія була там чи 5, чи 6 годин. Ту сесію цитували там всі ЗМІ нашого міста, оскільки там було дуже весело, дуже багато цитат, дуже багато цікавих фраз. Так, для ЗМІ це було добре, я пам'ятаю. Так, так. Це, ну, завжди цікаво дивитись на якесь таке шоу, яке там влаштовується. Звичайно, робочу сесію можна провести за 15 хвилин, оскільки всі питання відпрацьовані. Але, як показує практика, в нас сесія йде в середньому 2 години, оскільки комусь треба щось розказати, які вони молодці, комусь треба розказати, які інші не молодці. І в таких цікавих розмовах воно якраз 2 години прилітає. Пропоную перейти безпосередньо до тих рішень, які сьогодні були проголосовані. Безкоштовний проїзд для школярів. Розкажіть, що це, як це буде? Ну, це позитивне рішення. Саме рішення спочатку звучало як безкоштовний проїзд для школярів під час учбового процесу. Міський голова вирішив, що він буде безкоштовний в електротранспорті взагалі. І не тільки під час учбового процесу, а взагалі за пред'явленням учнівського квитка. Ну, всі вважають, що це дійсно правильне рішення, оскільки учень, він є учень. І в трамваї він може їздити. Тобто в нас тепер бабці за пенсійними посвідченнями можуть безкоштовно їздити, і школярі можуть їздити. В принципі, це вірно, оскільки електротранспорт – це
відповідальність саме міської влади, там можна їздити безкоштовно для наших і стареньких, і для наших дітей. Так, давайте, до речі, уточнюю, які саме види транспорту стають безкоштовними для школярів? Безкоштовним стає електротранспорт, тобто це трамваї і тролейбуси. Коли ми кажемо про так звані маршрутки, автобусні маршрути, там буде 25% знижка від вартості проїзду. Все-таки це гроші, які потрібно платити автоперевізникам, ці 25% компенсувати, і електротранспорт, ну я не знаю, зараз 6 гривень, він збитковий чи не збитковий, да? Звідки беруться гроші на те, щоб забезпечити безкоштовний проїзд? Це гроші міського бюджету, тобто ми всі разом платимо податки, ми розуміємо, що наші старенькі і наші діти будуть їздити безкоштовно за рахунок наших податків, ну що в принципі це нормальна людська позиція. А в маршрутках, ну, звичайно, та з міського бюджету доведеться компенсувати цю різницю вартості. Ну, от я був на сьогоднішній сесії, там багато правок щодо цього питання вносилися з голосу. Чому так? Чому не можна було це обговорити, скажімо, до того, як приймалося рішення? Потрібно розуміти, що на сесію це рішення вже вийшло погодженим, але міський голова передивився і вказав, що логічніше буде зробити цілорічний, там, цілодобовий проїзд, не тільки під час учбового процесу, тому що дійсно виникає багато питань. Школяр заходить, наприклад, в ту саму маршрутку, йому кажуть, а зараз не учбовий процес, а зараз субота, а зараз неділя, а діти вчаться і по суботам, і по неділям, і вони їздять на гуртки, і на канікулах так само займаються, і в позашкільних закладах учбових, в гуртках, в репетиторів і так далі, і так далі. Тобто логічніше, щоб усунути ці всі непорозуміння, щоб знизити градус негативу, просто зробити от таким чином. Міський голова запропонував, всі погодились і, в принципі, це абсолютно нормально. Інше рішення було ліквідовано сьогодні рішенням депутатів, комунальне підприємство, ритуальна служба. Чому? Там наша аудиторська служба, внутрішній аудит, показав досить серйозні порушення. Там був звільнений директор. Зараз ми заведемо туди ліквідаційну комісію, яка повинна буде дослідити все це. І, звичайно, що ті люди, які там працюють, вони не будуть звільнятися, вони будуть або переведені на інше підприємство, або це підприємство, там в результаті ліквідаційної процедури, ми зрозуміємо, які там є проблеми, ці проблеми будуть усунуті і буде переформатована робота цього підприємства. Але все-таки буде якесь комунальне підприємство з таким же функціоналом, оскільки ми знаємо, що приватних ритуальних агентств у нас достатньо багато? Звичайно, буде таке. Зараз воно буде в ліквідації, але воно нікуди не дівається, і воно буде далі продовжувати працювати. Після того, як зрозуміють, які там є проблеми, та усунуть ті порушення, які були віднайдені при аудиті, переформатують і далі буде діяти комунальне підприємство. Як воно буде називатися, це вже інше питання, ну, але цей функціонал, звичайно, буде збережено. Інші комунальні підприємства, що були сьогодні ліквідовані рішенням депутатів, це Теплотранс та Комунжилсервіс. Знову ж таки, теж саме питання щодо ритуальної служби. У чому причина? Чому так? От якщо ритуальна служба – це робоче підприємство, то ті два, вони вже не працюють, вони не транспортують теплову енергію і, наскільки я розумію, вже просто їх потрібно ліквідовувати, оскільки немає підстав для того, щоб продовжувати працювати тим комунальним підприємством. Тобто їх функціонал не буде переведений до якихось інших? Він вже переведений, вони вже всі працюють там попередніми рішеннями міської ради, вже все, що потрібно, вже все зроблено. Так, інший такий момент. Була пропозиція однієї з депутаток проголосувати звернення до президента Зеленського щодо ринку землі. Чому депутати не підтримали це? Це стандартне питання в сесійній залі, тобто якісь звернення до органів центральної влади по питанням, які відносяться до компетенції органів центральної влади. Як правило, ми такі звернення намагаємось не приймати, тому що центральна влада, тобто народ голосував за Верховну Раду, Верховна Рада формувала структуру Кабінету міністрів, і
вони мають певний вотум довіри, і зважаючи на це, вони самі відповідальні перед виборцями. Ми не повинні влізати в всеукраїнську політику. Тобто Дніпровська міська рада регулює питання на території міста Дніпра. І питання продажу чи не продажу сільгоспземлі жодним чином не торкається роботи міської ради. Звичайно, бувають там ситуації, коли ми звертаємося, але ми звертаємося по тим питанням, які безпосередньо впливають на роботу міської ради. Тобто ми бачимо, наприклад, якийсь там недолік в законопроєкті, чи недолік вже в діючому законі, який там заважає просто робити ті функції, які там ми маємо, чи які нам делеговані. Ми кажемо, що є такий недолік, прохання виправити. Буває дуже багато юридичних ситуацій, коли міська рада має щось зробити, але не може це через те, що там невірно кома стоїть в якомусь там законі чи кодексі. В цьому випадку, коли ми кажемо про обговорення ринку землі, ну, воно не впливає на роботу міської ради. Сан Саныч, я пропоную повернутися трохи назад стосовно ліквідації комунальних підприємств, ну там ритуальна служба, інші, що ми згадали. Це не перше, навіть не десяте підприємство, що ліквідовується або реорганізовується. Яка доля чекає працівників у такому випадку? На двох підприємствах, про які я кажу, що вони втратили функціонал, там не лишилось працівників, там лишається директор і бухгалтер, ну, відповідно, після ліквідації вони будуть звільнені. На тих підприємствах, які проходять процедуру, ну, скажімо так, переформатування, чи там намагаємося віднайти ті проблеми, вирішити ті проблеми, які віднайшов аудит, там всі працівники лишаються працювати. Так само, як це відбулося, наприклад, сьогодні ставилось питання про приєднання другої дитячої лікарні до шостої дитячої лікарні, тобто шоста дитяча лікарня залишає всі штатні посади, так само і Шинник, там повністю залишені всі посади. От, а ті підприємства, які кінцево ліквідуються, ну, звичайно, там звільнюється директор і бухгалтер, і на цьому все вимикається світло, всі виходять. До речі, ви згадали Шинник. Це питання, от я не знаю, місяць назад дуже так бурхливо обговорювали. Яка доля зараз цього комунального закладу культури? Ну, наскільки я знаю, жоден з гуртків не закрився. Він далі працює, він далі буде працювати там до розуміння того, яким чином. Яким чином це все правильно називати. Тобто, яка вивіска зверху буде абсолютно неважливо. Важливо те, що працюють люди, працюють гуртки, діти ходять, займаються, люди ходять, займаються, все нормально. Тобто просто потрібно правильно організувати адміністрування цих процесів, а самі процеси, вони, звичайно, лишаються, тому що вони корисними. І ну, жоден з нас не хотів би, щоб там якийсь гурток припинив би функціонувати, туди ходять наші діти, там депутати займаються там в певних гуртках чи в певних, скажімо так, закладах. І, звичайно, ми всі живемо в цьому місті, і нам цікаво, щоб в місті було добре. У цьому контексті не можна спитати. От на цю сесію, до речі, не виносилось питання зміни кількості чиновників міської ради, але досить часто на сесії таке питання виноситься. І це збільшення зазвичай чиновників. На сьогодні це, якщо я не помиляюсь, близько 1900. Так. Трохи менше. Це достатньо? Це мало? Дивіться, питання в тому, що в результаті децентралізації ми отримуємо певні функції. І ці функції, вони дійсно є корисні для міста. Потрібно зрозуміти, що кількість чиновників, вона не росте просто сама по собі. Тобто десь зменшується, десь збільшується. Якщо ми кажемо про децентралізацію, відповідно, чиновників органів центральної влади стає менше, а в нас, відповідно, за цим напрямком їх стає більше. Саме простий приклад. Нам передали функції реєстраційної служби. Колись реєстраційна служба – це було підрозділом Міністерства юстиції України. Після того, як нам передали цю функцію, просто весь підрозділ Міністерства юстиції України переїхав до нас і збільшив кількість працівників міськради приблизно на 300 чоловік, ну, щоб було зрозуміло. Знову ж таки, державний архітектурно-будівельний контроль, він був раніше державним,
тепер на рівні міста він міський, і це дуже добре. Тому що незаконні забудовники, вони просто домовлялися з якимись київськими чиновниками, і було там дуже легко будувати якісь такі страшні речі, які ми бачимо, що понавибудували. Ну, саме простий приклад на вулиці Літейній. Два великих будинка з білої цегли прямо на тротуарі були вибудовані саме в ті часи. Зараз такого вже не відбувається, тому що є міський архітектурно-будівельний контроль, і вже городяни, якщо бачать, що вже починає щось таке будуватися, вони вже адресуються до міської влади. Раніше міська влада могла тільки розводити руками і казати, що ми нічого не можемо зробити, це Київ. Тепер міська влада має механізм. Знову ж таки, кількість чиновників в міській раді зросла. І так по багатьом напрямкам. Нам передали функції і міграційної служби, тобто реєстр громадян, і функції інспекції з охорони праці, і так далі, і так далі, і так далі. Ми отримали багато функцій, відповідно, під ці функції є певна кількість чиновників. При цьому кількість чиновників, які в місті працювали, вона не змінилась. Вони просто були в підпорядкуванні держави, тепер вони в підпорядкуванні міста. От ось і все. Угу. Сьогодні до громадської ради Дніпра були введені нові люди. Що це взагалі за такий орган, на що він впливає? Громадська рада Дніпра, взагалі, громадська рада при міській раді – це орган, який фактично здійснює громадський контроль за діяльністю органу місцевого самоврядування. Він передбачений, його створення передбачене постановою Кабінету міністрів про участь громадськості у роботі державних органів та органів місцевого самоврядування. І там дійсно є якісь організації місцеві, громадські організації, які мають якийсь вплив, вони формують громадську раду, і громадська рада, ну, принаймні, може там радити депутатам. Тобто, якщо депутати намагаються прийняти якесь рішення там, ну, скажімо так, нам доводиться деколи приймати досить непопулярні рішення. І громадська рада намагається там доносити, що це рішення є там неприпустимим. І, ну, звичайно, коли одна справа, коли там сіли чиновники в кабінеті, придумали якісь такі, знаєте, нелюдське рішення, а друга справа, коли щось сіли в кабінеті, приходить громадська рада і каже, ні, так не можна, так не можна, так не можна, так не можна. От. За рахунок існування громадської ради налагоджується, по-перше, баланс інтересів, знову ж таки. Тобто є якісь непопулярні рішення, які просто потрібно робити. Ну, самий простий приклад – це рішення стосовно обмежених ресурсів. Наприклад, дорога – це обмежений ресурс. Якщо завтра зробити безкоштовне паркування, на дорогу виїдуть всі, хто мають машини. І, відповідно, цей ресурс неможливо буде використовувати, тому що буде величезна пробка від центру і до Запорізького шосе, до виїзду з міста. Тому що цей ресурс є обмеженим. Відповідно, для того, щоб всі не виїхали одночасно, потрібно збільшувати там паркування, потрібно там звужувати вулиці, щоб не було дуже комфортно їздити машинам, а щоб було це комфортніше для пішоходів. І знову ж таки зміщується баланс. Тобто раніше було зручніше сюди приїхати на машині, тепер зручніше приїхати на громадському транспорті. Водії не задоволені. Люди, які їздять на громадському транспорті, більш задоволені. Знову ж таки, потрібно знаходити компроміс і баланс інтересів для того, щоб місто функціонувало. Тобто, можливо, зробити якісь популістичні рішення, після чого місто перестане. Олександр Саныч, буквально двома словами, було створено музей спротиву Голодомору, на базі чого він буде створений? Це новий комунальний заклад, і йому буде надане якесь там приміщення. Я зараз розумію, здійснюється пошук можливого приміщення. І там дійсно будуть виставлятися якісь роботи, якісь експонати, і інформація буде про те, яким чином на Дніпропетровщині проходив спротив Голодомору, спротив тим діям, які були в нас. По часу поки що невідомо, я так розумію. Коли ні, він починає створюватись. Є музей національної пам'яті Голодомору, і вони будуть активно співпрацювати. В нас було кілька круглих столів, і там
там Ліля Богачева дуже серйозно просувала цю тему. І відповідно, ну, потрібно, щоб люди пам'ятали свою історію. Це дуже важливо. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з секретарем Дніпровської міської ради Олександром Санжарою. На все добре.